Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні з вами я працюю, я Андрій Росиняк, а в студії у мене Ігор Євгенович Ципенда. Вітаю, пане Ігорю. Добрий день. Дякую, що завітали до нашої студії. Доктор політичних наук, професор, ректор Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Президент Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук України, почесний доктор Жешовського університету. Вас так багато регалій тут, що їх можна було би читати, напевно, дуже довго, але тим не менше я радий, що ви в нашій студії, оскільки ми маємо сьогодні можливість поговорити про все те, що відбувається в університеті. Що вдалося зробити за час вашої роботи на посаді ректора, що передує цій виборчій, перепрошую, цьому процесу, коли молоді студенти приходять у заклад, і що їх чекає, і як іде цей процес, будемо говорити, набору студентів в університет? Університет – це унікальна структура, тому що є 5,5 років, коли ми маємо набір, ми готуємо, випускаємо і знову ж таки щороку набираємо. Живете в новій сім'ї, нових людей. Це можливість дійсно підсумків таких п'ятирічних підсумків, які дозволяють і викладачам переорієнтуватися, зрозуміти, чи дійсно ті методики, які обрані ними, були вірними. З іншого боку, відслідковуємо успіхи наших вже випускників, тому що для нас це є також важливо. Оскільки молодь, яка приходить в університет, також дивиться, а хто ж випускник Прикарпатського національного університету. Що його чекає, яка перспектива? Так, тому що коли проаналізувати, то ми все-таки протягом останніх років завершили формування себе як класичного університету. І педагогічний інститут, який ще так з стереотипами говориться, що педагогічний університет або педагогічний інститут, це вже все відійшло в минуле, оскільки Прикарпатський національний університет, який відсвяткував минулому році своє 75-річчя. Це дійсно потужний науковий, в першу чергу, осередок, тому що, якщо навіть проаналізувати сьогодні міжнародні рейтингові оцінки українських університетів, то з великим здивуванням для всіх Прикарпатський національний університет в наукометричній базі даних Scopus займає 11 місце з числа англомовних публікацій. Тобто це праці наших науковців, але вони оцінюються не тільки по кількості англомовних публікацій, але в першу чергу по якості, чи вони є цікаві. І якщо переглянути попередні університети перед Прикарпатським університетом, то практично всі вони є засновані щонайменше в 19 столітті. Тобто той стрибок, який зробив Прикарпатський національний університет за 25 років, тому що в 92-му році офіційно отримав статус, він є великим здивуванням і для наших колег в Україні науковців. І знову ж таки, це заслуга потужних наукових шкіл, викладачів університету, які могли дуже швидко зрозуміти завдання, які стоять перед університетом. Тобто перебудуватися. І маючи базу педагогічного інституту, за 25 років сформували потужний молодий університет, який сьогодні таким досить серйозним конкурентом для інших університетів України. Ігоре Євгеновичу, знаю, що кожен університет по-своєму розвивається. І очевидно, що і в Прикарпатському університеті теж таке є. Тобто, що вдалося реалізувати за останній час? Можливо, в нових, якісь віяння в університеті, мабуть, є? Звичайно, що університет, класичний університет, має поєднання як і природничих наук, так і гуманітарних. І в цьому плані слід було б відзначити все-таки той дійсно стрибок, який сьогодні зроблено Прикарпатським університетом в найбільш таких престижних напрямках – це біохімія. Прикарпатський національний університет входить в число провідних університетів України за цим напрямом. Слід відзначити, що 23 місце найкращих науковців України займає звідувач кафедри біології, біотехнології, біохімії, біотехнології професор Лущак. Знову ж таки, його дослідження сьогодні ціняться не тільки в Україні, але й далеко за його межами. Це стосується геропротекторів, тобто омолодження, чим сьогодні цікавиться світ, особливо заможні країни. Важливо, що сформована дуже потужна наукова школа. І знову ж таки,
двоє наших молодих працівників, це Олег Лущак і Ольга Бодрак, входять так само в 50-ку найкращих науковців України. На сьогоднішній день це гордість Прикарпаття, тому що саме ця трійка і залишається такими незмінними лідерами. З іншого боку, ті гранти, які вони сьогодні отримують, засвідчують велику зацікавленість європейських концернів. Зокрема, останній грант проходить на кошти Volkswagen і пов'язаний саме з геопротекторами. Через декілька днів розпочинає роботу англомовна школа для всіх біохіміків України за кошти німецьких грантів, яка якраз присвячена новим тенденціям в біохімії. З іншого боку, ми традиційно сильні гуманітарними науками. І тут слід відзначити, що ті дослідження, які сьогодні ведуть наші історики, археологи, зокрема під керівництвом директора Інституту історії, політології, міжнародних відносин професора Коутяка, вони будуть вибуховими в найближчий час з точки зору розуміння наших коренів історичних. І ті праці, які вже сьогодні опубліковані на науковому рівні, говорять про те, що Прикарпаття дійсно було унікальним центром і дохристиянських святилищ, і культових споруд, і християнських монастирів, і наскельних монастирів. Тому ми з гордістю можемо говорити і пишатися і своєю історією, і культурою саме завдяки дослідженням наших науковців, які не працюють на кон'юнктуру, а глибоко, десятками років досліджують проблематику, яка роками, на яку роками не звертали увагу інші науковці. Та, мабуть, не те, що не звертали, навіть в якійсь мірі намагалися, щоб цього не було, щоб не знати коріння, щоб не знати, на якій ми землі живемо. Формування безбаченків – це також одна із головних таких ідей і критеріїв окупаційних влад для того, щоб стерти з пам'яті народу її генетичну пам'ять. Тому це дійсно буде певний вибух і науковий, переконаний і туристичний, і те, що сьогодні зроблено, воно дійсно зроблено на потужному науковому рівні і дозволяє говорити про те, що ми дійсно робимо відкриття, які будуть цікаві не тільки для України, але й для світу. Ну, можна в такому випадку сказати, що університет має свою стратегію розвитку, і, можливо, таку ж, як мають європейські університети. Якщо університети європейські вміють заробляти кошти за рахунок потенціалу наукового, то практично в Прикарпатському університеті це теж робота, яка розпочинається, або, можливо, вже і має такі великі досягнення, про які ви говорите. Ми розуміємо, що сьогодні держава не в змозі забезпечити нас фінансово так, як би це вимагало. І тому протягом останніх років головний акцент ми зробили саме на співпрацю з європейськими університетами з метою використання коштів Європейського Союзу. Тобто грантових коштів. Так, грантових коштів. І відразу, наприклад, що нещодавно зараз завершується грант НАТО, де серед українських університетів наш університет за останні 7 років вперше отримав такий грант. Це ще раз засвідчує про той великий потенціал науковий, який має університет у всіх напрямках. Це і економічні науки, і природничі, і гуманітарні науки, тому що тут зацікавленість має йти з боку Європи. Якщо грант надходить в університет, це свідчення того, що ми є цікавим, привабливим партнером. Ну, просто так ніхто гроші не дає. Це однозначно. Ми знаємо це дуже добре. І чим далі на Захід, там гроші рахують, незважаючи на те, що їх значно більше, ніж в нас, але дуже ретельно підходять до цього питання. Ну і, звичайно, слід пам'ятати, що ми завершуємо, сподіваюся, на найближчі роки один з найбільш амбітних наукових проєктів, і нещодавно з метою цієї ж ознайомлення відвідав наш університет віце-прем'єр Польщі, міністр освіти і науки Ярослав Говін, був також заступник міністра освіти і науки України Максим Стріха, де вони ознайомилися з відбудовою високогірного наукового об'єкту, який реалізовує наш університет спільно з Варшавським університетом, обсерваторію метеорологічну на горі Піпіван. Тому фактично це буде найвищий високогірний науковий об'єкт,
З іншого боку, це буде і потужний науковий осередок, тому що Державна служба надзвичайних ситуацій під керівництвом полковника Чернецького докладає багато зусиль для того, щоб забезпечити безпеку туристичного руху. І це буде один із важливих таких пунктів, який дасть можливість і збільшити кількість туристичних маршрутів, а з іншого, найважливіше – надати їм такого безпечного характеру. Але чи докладається, окрім польської сторони, ще й наша держава до цього будівництва, до все-таки відтворення цієї обсерваторії? Поки що ні. Поки що кошти, які ми отримуємо все-таки з коштів Європейського Союзу. Частково кошти вкладав також університет, але лева частина коштів саме йде з боку Європейського Союзу, який розглядає його саме як потужний науковий об'єкт. Тому що навіть з точки зору метеорології в цій частині Карпат немає метеостанції на такій висоті. І незважаючи на те, що супутники ніби нам завжди допомагають, все одно професійні метеорологи говорять, що метеостанція повинна бути на ґрунті. І в значній мірі тому є і така велика зацікавленість саме і Європейського Союзу до того, щоб об'єкт якнайшвидше почав працювати. З іншого боку, з втратою астрономічної обсерваторії в Криму ми будемо мати першу таку по величині, що стосується висоти, астрономічну обсерваторію, яка також дозволить проводити серйозні наукові дослідження, незважаючи на те, що Європа засмічена, звичайно, це не Південна Америка, де величезна кількість безхмарних днів, яка дозволяє проводити потужні дослідження, але все ж таки для студентів, для викладачів вона буде мати неабияке важливе значення. Тільки хотілося б додати, щоб все-таки і наші чиновники до цього, так би мовити, долучилися і відчули, що це необхідно не тільки Європі, а насамперед нашому і Прикарпатському краю, і Україні. В цьому плані тут слід все-таки подякувати нашій місцевій владі, яка завжди має це відчуття. І саме якраз та допомога, яка надходить, нехай вона буде невеликою, але вона і дуже вагомою, вона дійсно дозволяє нам крок по кроку реалізовувати цей дуже важливий проєкт і інші проєкти, тому що слід відзначити… Тобто не всім байдуже, все-таки є люди, які допомагають, так? Ми завжди маємо, так скажімо, з точки зору саме українського серця, добру місцеву владу, тому що, незважаючи на різні політичні режими, ми завжди мали керівників, які розуміли, що таке освіта, вони розуміли, що таке наука, і розуміли, що таке культура. І в різних формах вони знаходили можливість підтримувати освіту, університети Прикарпаття. Це має неабияке значення, і я це говорю щиро, непротокольно. Наскільки я розумію, взагалі наука в нас і вища професійна, і вища освіта, вона переживає зараз доволі такий складний період. Я думаю, що він не оминає, напевно, і університет, який очолюєте ви, тобто в фінансуванні, в матеріально-технічному забезпеченні. А і якщо можна порівняти університет Івано-Франківський і, можливо, Жешовський, яким, в якому ви буваєте часто, тобто яка різниця і в чому полягає ця різниця? Ті часи, які ми сьогодні переживаємо, вони з одного боку є революційними, з іншого боку є надзвичайно серйозними і дійсно часами виклику для українських університетів. Тому що ми, якщо це порівняти з бізнесом, коли ми створюємо зону вільної торгівлі то з Європейським Союзом, то наші підприємці в основі своїй мали час підготуватися до цієї зони вільної торгівлі. Якщо подивитися сьогодні на наші українські університети, то ми ввійшли в освітній європейський простір, але саме основне в наш освітній простір ввійшли європейські університети. І надзвичайно складно змагатися з університетами, час заснування яких є 12 століття, 13 століття. Подивитися, якщо навіть на Ягеллонський університет, це 14 століття, і будь-яка молода людина, яка заходить тільки в стіни цього університету, вже звідти не хоче виходити. Куди вона попадає. Так, і додатково величезні фінансування. Нещодавно я мав розмову з ректором Варшавського університету. До 200-річчя їхнього навчального закладу держава дала близько мільярда злотих. Тобто, якщо перевести це на євро або на долари, то це приблизно виходить близько 300 тисяч доларів.
які університет може загосподарювати для свого розвитку. Такі самі ситуації позитивні був Ягеллонський університет, коли також отримав до свого 650-річчя мільярд злотих від польської держави. То це позиція держави. Вона розуміє, що таке університет. Це усвідомлення того, що таке університет. Звичайно. Кожна держава, яка хоче, щоб з нею рахувалося в світі, має мати потужну науку. І на це не жаліють кошти. Якщо, знову ж таки, повертаючись до Жешівського університету, це класичний університет, який тільки в минулому році на один факультет отримав близько 30 мільйонів євро фізико-технічний. Щоб порівняти, бюджет, це фактично двохрічний бюджет Прикарпатського національного університету. І конкурувати з такими університетами надзвичайно складно. Можна йти шляхом того, щоб робити перепони для українських студентів, щоб вони не йшли навчатися. Але ми вивчали досвід польських університетів, і Польща так само стикається з такими самими проблемами, тому що багато польської молоді йде навчатися в університети Швеції, Великобританії, Німеччини. Тоді можна собі тільки збагнути, який рівень там фінансування і матеріально-технічного забезпечення. Вони ще вищі. Вони ще вищі. Для нас це вже казково-космічні країни, де ми не можемо конкурувати з цими університетами, тому що там є допомога не тільки держави, туди входять так само фінансування концернів, які фінансують науку, які зацікавлені в тому, які розуміють, для того, щоб мати майбутнє, мати прибутки, потрібно використовувати науку. Ми ще не маємо такого контакту з нашими підприємцями для того, щоб вони вкладали гроші в університети, в розвиток науки. Якщо це є, вони ще бідні, тобто так, вони не мають так, фінансових. Це має підлоги. Виключно такі епізодичні речі, і це величезна проблема. Тому університети України зараз на дуже серйозному переломі. Однозначно, що їхня кількість буде зменшуватися, тому що таку конкуренцію багато з них не витримають. І, відповідно, тут треба продумувати підтримку університетів як із боку держави, так і з боку місцевого самоврядування. Тому що, по-іншому, університети, треба пам'ятати, що це містоутворюючі інституції. Без університету місто починає занепадати. Якщо подивитися на досвід мерів європейських міст, то кожен з них ставить за мету максимально докласти зусиль для створення невеличкого навчального центру в своєму місті. Тому що приходять молоді люди, це зовсім інший ритм життя, зовсім по-іншому відбувається розвиток сфери послуг. Ну і ми були студентами, чудово знаємо, що ще ні один студент до кінця місяця на стипендію не дожив. Так, не дожив, так. Натомість будь-які люди вже в віці завжди намагаються зекономити, відкласти. Так, так. Заощадити. Так, собі на майбутнє. Тому з цієї точки зору місто живе зовсім іншим життям. Ми завжди зустрічаємося з керівництвом нашого міста. Я говорю, що якщо місто не буде підтримувати університети, то ви будете мати прибутки тільки виключно від аптек. Натомість Прикарпатський національний університет сьогодні залишається найбільшим платником податків від фізичних осіб в нашому місті. Так, тому що це великий колектив. Так, і на це треба зважати. До речі, в підтвердження ваших слів, у нас недавно був хтось із Жешова, якщо я не помиляюся, або хтось з місцевого самоврядування, то розповідав про те, що Жешов в своїх масштабах зріс на декілька десятків тисяч людей за рахунок того, що в них розвивається наука. І це, знову ж таки, це є підтвердження того, що дійсно це є містоутворюючі речі, які дозволяють місту розвиватися. Ми йшли шляхом того, щоб формувати такі освітні тандеми з польськими університетами. Тому що дійсно багато зараз нашої молоді їде навчатися в Польщу. Але і самі польські колеги звертають увагу на те, що в основі їх перехоплюють приватні навчальні заклади, які створені так ситуативно для зароблення коштів. Щось таке, як ми пережили. Тобто в нас ж теж багато є навчальних закладів приватних. Які, відповідно, створюючи нібито добрі побутові умови, дають знання, але цього рівня немає. Тому ми пішли зовсім іншим шляхом. Ми створили зараз 10 магістерських програм з провідними польськими університетами, державними, Варшавським університетом, Академією Фріча Маджиївського, Жешівським університетом. Тобто ті університети, які в рейтингу є надзвичайно високі,
з іншого боку, вважаються потужними не тільки навчальними, а й науковими центрами. І наші студенти на безкоштовній основі можуть отримувати другий диплом магістерський саме в цих університетах. Ігорю Євгеновичу, продовжуючи цю тему, скажіть, будь ласка, є десь така думка, що польські університети, і не тільки європейські університети, вони десь, так би мовити, воюють за студента і, зокрема, за українського студента. Цей час доволі вже такий довгий, де наші студенти дійсно їдуть в європейські країни навчатися. Як це може зашкодити самій країні і яким чином можна донести це, що це все-таки неправильно, що багато людей покидає Україну і навчаються в інших країнах? Тобто, як можна достукатися до можновладців, щоб змінити цю ситуацію? Це величезна проблема, тому що відтік молодих кадрів – це проблема для будь-якої держави, і це всі дуже добре усвідомлюють. Крім того всього, що наших студентів дійсно хочуть, тому що, з одного боку, вони мають достатньо добрі знання, а з іншого, що є дуже важливо для європейських країн, вони не створюють проблем в середовищі, в суспільстві. І з точки зору толерантності, з точки зору виховання, вони надзвичайно на доброму рівні. Тому є мерії, які навіть створюють цілі стипендіальні фонди для того, щоб студенти з України, найкращі студенти приїжджали, їм фінансується навчання, відповідно оплачують. І, напевно, і житло, так, і так далі. І всі інші такі привілеї. З одного боку, вони підтримують свій університет, тому що вони вливають кошти в цей університет, з іншого, вони запрошують найкращих. І зупинити ці процеси тільки забороною надзвичайно складно. Тому я ще раз наголошую, що ми йшли шляхом співпраці. В теорії гри є добра така оцінка, кажуть, що боротьба – це гра з від'ємною сумою, суперництво – це гра з нульовою сумою, а тільки співпраця – гра з додатньою сумою. І ми були одним із ініціаторів, наприклад, створення консорціуму Варшавського і українських університетів, який зараз входить близько 12 класичних університетів України, які, створюючи спільні програми з Варшавським університетом, а сьогодні це університет, який входить в третю сотню найкращих університетів світу, і має 52 тисячі студентів. У нас немає в Україні університету, який би мав таку кількість студентів. Це ціле місто. Так, це унікальна структура з багатьох точок зору. Ми ведемо з ними і наукові спільні дослідження, і, відповідно, наші студенти навчаються на магістерських програмах. Потрібно шукати привабливості, щоб університети наші були привабливі для європейських університетів, щоб вони бачили в нас своїх партнерів. Своїх партнерів, так. З іншого боку, ми розробили програми, які стосуються Erasmus+, тобто академічної мобільності, де українському студенту немає потреби їхати безпосередньо навчатися тільки в цей університет. Тому що в рамках цієї програми український студент може протягом свого навчання в університеті щонайменше тричі за 5 років навчання відвідати і півроку навчатися в європейських університетах. Тобто це свого роду дистанційне навчання? Так, які приїжджають і семестр навчаються в європейських університетах, де пізніше ми зараховуємо ті іспити, які вони здали, і, відповідно, воно не дозволяє йому безперешкодно, знову ж таки, вливатися в навчальний процес. Ми маємо багато зараз можливостей для того, щоб працювати з європейським університетом. Але для українського студента, в першу чергу, потрібно знання англійської мови. Це перша вимога, яка є основою для того, щоб ми могли співпрацювати в таких програмах з європейським університетом. Минулому році у нас 86 студентів в рамках таких програм проходили навчання в університетах Європи. Дякую. Пане Ігорю, зараз проходить вступна кампанія. Як вона проходить? Як ви, можливо, аналізуєте цей процес? Тобто, наскільки є вступників багато в університеті? Чи, і взагалі, які, так би мовити, умови є, які, можливо, дають преференції між, щодо інших університетів? Ми, звичайно, що опинилися в ситуації, коли щороку потрібно вводити нові якісь методи, правила нові гри. Нації, так? Так. І це є величезна проблема, тому що перебудовуватися на марші – це найбільш складніше. Навіть ті проблеми, які виникли, які знають глядачі по саме реєстрації студентів, де сервери не могли одночасно прийняти таку кількість заявок, це дійсно є
проблемами, з якими стикається будь-яка країна, коли розпочинається цей процес. З іншого боку, цього року знову ж таки нововведення, які пов'язані з державними місцями, які мандрують за абітурієнтом і прикріплені до нього. Я завжди до цього досить так дискусійно підходжу, тому що нам потрібно для себе обрати модель освітню, яка є до певної міри в тій країні, яка є близькою до нас ментальністю, або країни, яка не настільки далеко відійшла від нас. Якщо ми беремо моделі Сполучених Штатів Америки, Великобританії чи Франції, то ми завжди повинні пам'ятати, те, що ми бачимо, це тільки така верхівка айсбергу. Тобто дуже велика дистанція, щоб досягти чогось. Без сумніву. І до тої моделі вони йшли десятками років, а деякі університети і сотнями років. З іншого боку, ми ніколи не побачимо, як держава підтримує ці університети. Те, що ми знаємо, це тільки, знову ж таки, частка тої допомоги і тих форм, які держава дає університетам для того, щоб вони були на такому рівні. Для нас сьогодні доброю моделлю все-таки залишаються університети Республіки Польщі. Тому що вони так само аналізували і німецький досвід, і, відповідно, французький, і американський. Але треба віддати належне, що в багатьох випадках вони були консервативними. Тобто, ну, вони теж вийшли з цього радянського середовища, і очевидно, що це мало відбуток на їхню. Дуже обережно йшли вперед. Так. Прикладом цього є тільки, що нещодавно тільки вони ввели початкове навчання дітей з 6 років. До останнього, будучи країною навіть Європейського Союзу, вони втримували 7-річне навчання. Те саме вони залишили так званих докторів наук і кандидатів, відповідників, як наших доктор і доктор габілітований, незважаючи на те, що вся Європа працює так званий доктор філософії, PhD. З іншого боку, Польща вже настільки далеко пішла, що з прикрістю хочу сказати, що нам треба приглядатися до досвіду Румунії. Тому що Румунія є новий член Європейського Союзу, вона динамічно розвивається, її університети зараз також виходять на зовсім інший якісний рівень і стартували, можливо, навіть в деяких випадках значно нижчої позиції, ніж ми. Так. Тому Центральна Європа для нас є добрим освітнім полігоном. Я не є прихильник захоплення Західною Європою в питанні реалізації освітніх програм. Тому що це, в першу чергу, пов'язане з великими фінансовими видатками. Вливаннями, так. І вливаннями. Ми на сьогоднішній день цього не можемо зробити. Тобто нам треба дивитися на ті країни, які заощадливо підходять до цього, а з іншого боку розуміють вагу освіти і науки. І в цьому плані і Польща, і Румунія, навіть невеличка Словаччина. П'ятимільйонна Словаччина є також дуже цікавими прикладами для того, як це робити, оскільки вони мали більше часу проаналізувати досвід провідних, європейських і, відповідно, інших світових потуг, супердержав, які, в принципі, формують ніби зараз освітні правила, освітню політику. Ігор Євгенович, а скажіть, будь ласка, наскільки колектив університету, наскільки студентство може впливати на ці процеси? Я знаю, що відбувається дуже багато різних конференцій, приїжджає дуже багато делегацій, і очевидно, що і ви, і весь колектив, і багато з людей, які з вченої ради, вони бувають на таких конференціях. Скажіть, будь ласка, яким чином можна вплинути на те, щоб в нас ці кроки були, бодай, хоч трошки пришвидшені, щоб ми, знову ж таки, не пасли задніх? Звичайно, що українські університети отримали автономію згідно нового закону про вищу освіту, і воно є відчутно. І це стосується і навчальних планів, програм, де ми можемо дійсно формувати самі ті пріоритети, які ми вважаємо за потрібні. Але в нас в багатьох випадках потрібно все-таки грати за правилами. Якщо ми визначаємо одні правила для університетів, то вони мають бути важливими. Консолідовані для всіх університетів. І ми бачимо, що впродовж останніх років, незважаючи на зміни, які йдуть, все одно намагаються гратися правилами. Ми на це звертаємо увагу. Треба віддати належне і новому керівництву Міністерства освіти і науки. Вони дійсно прислухаються до таких груп експертських, які створюють університети, для того, щоб максимально швидко врахувати це все. Але, знову ж таки, треба пам'ятати, що ми на марші. І завжди виникають помилки, коли на марші йде перебудова. Освіта до певної міри завжди є достатньо консервативною такою структурою. Тому що для того, щоб зрозуміти, чи ми
успішно визначили для себе напрямок, повинно пройти щонайменше там, в загальноосвітній сфері близько 12 років, а для того ж самого університету 5-6 років. Тобто ви не можете бути мобільними, сьогодні змінили правила так, завтра так, тобто це неможливо? Воно в значній мірі для того, щоб відпрацювати якусь програму дій і концепцію, потрібно зробити порівняльний аналіз. Порівняльний аналіз за рік в освіті зробити надзвичайно складно. І тому ті проблеми, які виникають, вони якраз виникають саме на цьому ґрунті. Ігор Євгенович, наступне питання, яке мене, можливо, цікавить і цікавить, знову ж таки, наших телеглядачів, вступна компанія, якою вона є, тобто, які зараз молоді люди приходять, наскільки змінилися вони в часі, і от, бо ж очевидно, що кожне покоління має якісь свої мінуси, свої плюси. От. З точки зору навіть теорії конфлікту поколінь, завжди старше покоління дивиться на молодше і говорить, що ми були кращими, ви себе ведете по-іншому. Ось це традиційно, але треба віддати належне, що це молодіше іншого покоління, у них блискавичніша реакція, вони швидко схоплюють все на люту. Ось, але вони не мають часу заглибитися. Вони вже діти таблетів, і відповідно вони сприймають інформацію блискавично, швидко. І яка має інформації бути, дуже багато, по великому рахунку. Для того, щоб навіть її систематизувати, вони для цього не мають часу. І це є проблема, тому що навіть якщо подивитися на наших попередників, навіть стародавньої Греції, то велика кількість потужних філософських ідей, думок, які навіть сьогодні ми використовуємо, була сформована саме ними, які мали час подумати. Людина повинна завжди зупинитися і осмислити той інформаційний матеріал, який вони мають. Це, напевно, для нашої молоді зараз головний виклик. Тобто вміння використати ту інформацію величезну, яку вони отримують, для того, щоб її осмислити і дійсно продукувати. З іншого боку, треба зазначити, що дуже багато молодих людей, які мають мету. Вони працездатні, вони хочуть працювати і вони змушують викладачів так само працювати. І це оцей тандем, постійний тандем студента і викладача, він зараз є достатньо добрий. З іншого боку, ми зробимо зараз головний акцент на волонтерство все-таки. Бо ми говоримо про волонтерство, але ми заговорюємо це слово. Uh-huh. До мене бувають приходять студенти, які кажуть, відпустіть, будь ласка, мене з пари, бо я хочу бути волонтером. Я говорю, волонтер – це той, який за рахунок власного часу і власних коштів так. робить добру суспільну справу. Тому молодь наша, також треба пам'ятати, що її формування відбувається в період таких фактично фундаментальних змін в українському суспільстві. І наше завдання дійсно спокійно, розважливо, безконфліктно скеровувати їх в ті напрямки, які б формували їх як особистостей, в першу чергу, з іншого боку, громадян України, суспільно активних, які би хотіли дійсно змінити Україну на краще. І ми задоволені тим, що ми маємо, тому що наша соціологічна служба, психологічна служба університету проводить величезні соціологічні опитування для того, щоб зрозуміти і ціннісні орієнтири нашої молоді, і професійну зацікавленість. І слід відзначити, що з кожним роком вони дійсно формуються як особистості. І це дійсно втішає. Пане Ігорю, ви були студентом теж. От як, можливо, склалося так в житті, що чи з тих студентських років ви берете щось в своєму керівництві університетом? Тобто, наскільки ви розумієте студентів, наскільки те, що було в вашому віці, як в студента, можна було змінити і зробити, щоб цим студентам було більш комфортніше працювати? Тобто, наскільки це все переплітається? Чи є щось, будемо говорити, студентського життя, яке ви змогли в своїй роботі виправити? Університет, він завжди засильний традиціями. І якщо дійсно згадати свої студентські роки, то сама модель студент-викладач, вона все одно залишається незмінною. Тобто
між викладачем і студентом не повинна бути прірва. Ми дуже добре знаємо викладачів, які відчитали лекцію, пішли і навіть не поспілкувалися. Ми знаємо багато своїх вчителів, які використовували перерву для того, щоб ще поспілкуватися з студентом, поцікавитися його думками. Тобто бути другом, думками. Наставником, так, колегою. І тут не стоїть питання якогось загравання студентства. Студенти дуже це дуже відчувають. Чи викладач хоче сподобатись їм, чи він дійсно цікавиться їхньою думкою, чи він в дійсності хоче їм допомогти. І ми з колективом якраз головний акцент робимо на цьому. Тобто подолати прірву між студентом і викладачем. Тобто це має бути такий тандем, який творить університет. Без цього університет не може жити. Але знову ж таки, я кажу, тут не треба переходити межу якогось панібратства у взаєминах. Це дозволено, так. Тому що те, що ти поспілкувався сьогодні з студентом, це не значить, що завтра в зв'язку із цим ти маєш йому на бал підняти оцінку, бо він тобі сподобався, і в тебе вже ніби виникли якісь такі міжлюдські взаємини, які не дозволяють тобі його оцінити. От зрозуміти це сила європейських університетів. Тобто питання взаємин між студентом і викладачем і вплив на навчальний процес, він не впливає так, як ми хочемо цього. Тому в дійсності тут є над чим попрацювати, є який досвід перейняти. І ще раз говорю, студенти не люблять фальш. Вони це дуже добре відчувають. Тому, коли викладач дійсно хоче віддати свої знання, а це його головна місія, а вони повинні отримати ці знання, вимагати від того, щоб він їм віддав свої знання. У вас і в вашій сім'ї вже так склалося, що і батько був на історичному факультеті, він закінчив Чернівецький, якщо не помиляюся, даруйте. І ви теж історик. От якщо поглянути з точки зору історичної розвитку нашої країни, ми знаємо, що нас несе в гаразд в нашій країні. Як ви думаєте, що все-таки нас чекає в найближчий час? Які можуть бути зміни? Що може бути такого, що ми можемо на це повпливати? Тому що в нас тут, в нашій студії, надзвичайно багато дискусій з політиками, але хотілося б, напевно, щоб, можливо, якийсь аналіз зробити, або, можливо, дати якісь настанови нашим телеглядачам, що вони повинні робити і чого ми повинні прагнути. Для будь-якої держави, якщо аналізувати історію не тільки нашої держави, але й європейських держав, в складні часи держава витримувала і нація тільки за тих умов, коли вона консолідовувалася і об'єднувалася. І це видно на прикладі Німеччини післявоєнної, це видно на прикладі Японії післявоєнної. Так. Вони вижили тільки за рахунок того, що нація поставила перед собою мету, відкинула дріб'язковість у взаєминах і, відповідно, йшла до поставленої мети. Це важка робота. Друге, політики мають бути державними мужами. Тобто це люди, які не повинні загравати з електоратом. Тобто політик той, який, можна говорити, його дійсно з великої букви політик, який свідомо знає, що його на другий термін не оберуть. Але те, що він зробив, створить платформу для наступних, які, відповідно, докладуть зусиль, щоб держава йшла вперед. Не треба далеко заходити, згадаємо Бальцерович. В 90-х роках він провів шокову терапію в Польщі. Він знав свідомий був того, що його не оберуть. Це його поляки ототожнювали як з людиною, яка зробила лихо для Польщі. В 2000 році його знову обрали, його партію під його керівництвом, тому що за 10 років суспільство побачило, те, що він зробив, воно дало користь для розвитку держави. І це от політики, які свідомі того, що вони повинні відіграти роль в історії, а не захопити, знову ж таки, електоральне поле, яке знову ж їх там обере. Але чомусь ми вкотре, ми маємо стільки прикладів в нашій країні, що вкотре стаємо на ті самі граблі. Вже стільки таких різних цікавих афоризмів, різних прислів є в літературі про те, що відбувається в нашій країні. Яким чином можна змінити майбутнє? Знову ж таки, ми повинні повертатися до витоків нашого християнства, тому що ми критикуємо владу. Обравши владу, ми зразу починаємо її критикувати. У нас постійна тотальна недовіра до влади. З іншого боку, перебудова суспільства йде з самого себе.
Ми дуже часто, є чудове таке есе в Стефаника, який у нас з цієї точки зору патрон нашого університету, є «Побожна», де показують людину, яка йде до церкви, молиться, а пізніше кляне, і все те, що вона добре зробила в церкві, намолила, вона все зводить на нівець. Тому так само і в нас. Ми повинні, в першу чергу, починати завжди з себе. І якщо формується саме народ з особистості, він має можливість реалізувати найскладніші завдання. Знову ж таки, ми дивимося на історію, ми бачимо приклади маленьких народів, які тільки за рахунок своєї консолідації створили державу, втримали державу, і на сьогоднішній день вони успішно розвиваються. Це ми, знову ж таки, можемо говорити і про литовців, і латишів, які на рівні одної області по кількості населення Івано-Франківської творять унікальні речі. Але у них є, завжди в них є якийсь поводир, який цю країну веде, тому що так неможливо згуртувати. Все рівно мусить бути людина авторитетна, яка навколо себе згуртовує цих завжди людей. Історія завжди дає лідерів. Тут це бездискусійне питання. Чому в нас складається так, що не завжди в нас вони є ці лідери, але проходить якийсь період часу, і ці люди міняють свій вектор, можливо, стають не тими, за кого себе видавали? Вони слабко знають історію. То вони повинні розуміти, що вони вже творять історію. І вони входять в історію. І досить часто такі лідери просто починають думати, що вони звичайні люди. Якщо людина знає історію і розуміє її свою роль в історії, і те, що вона може зробити, вона веде себе зовсім по-іншому. Це однозначні речі. З іншого боку, коли сказали, що свита формує короля, ми також, повертаючись до нас, повинні це розуміти. Тому що ми вибираємо собі лідерів. Якщо ми вибираємо лідерів, ми повинні також пам'ятати, що він до певної міри повинен йти на крок вперед від нас. І те, що він робить навіть непопулярно, це не значить, що він робить це на шкоду країни. Тому тут є така складна дилема, яку завжди потрібно зрозуміти. Тобто політики повинні зрозуміти, що при житті вони можуть не зробити те, що вони хочуть досягнути. Тобто потрібно залишити щось і іншим. Тобто бути жертовним для того, щоб хтось інший це зробив. Щоб не зіпсувати справу, потрібно зробити паузу для того, щоб її зробили інші. Ми в багатьох випадках дуже швидко прискорюємо багато політичних і економічних процесів для того, щоб бути особистістю, яка війшла в історію, щоб вона це зробила. А не те, щоб він, можливо, цю справу завершить інша людина. От ця складна дилема є дуже важливою в політиках. Тобто тяглість політичної еліти, тяглість історії, тяглість тих справ, які вони започатковують. Тому тут в нас також є величезні прогалини, які не дозволяють нам формувати то ядро. А з іншого боку, зараз потрібно пам'ятати, що ми знаходимося також і в поганому географічному місці. Ми маємо благодатну землю, але маємо надзвичайно складних і небезпечних сусідів. І якщо подивитись на нашу історію, то колись в часи Хмельниччини історики порівнювали Україну, що вона знаходиться в трикутнику смерті. З одного боку Московське царство, з іншого порта, а з другого боку ми бачили Річ Посполиту, які постійно конфліктували між собою і втягуючи України в всі конфлікти. Ці ситуації зараз не змінилася, тому що маємо сильного партнера Європейського Союзу, який знаходиться на західному кордоні, який відповідно є потужною структурою. З іншого боку, Росія і знову ж таки динамічно Туреччина, яка розвивається. До речі, як оці події, які відбулися в Туреччині, вони можуть якимось чином попливати на взаємини наші України з ними, з Росією, з Європою? Будь-які події, які відбуваються у сусіда, ніхто не повинен радіти. Тобто, якщо в сусіда проблеми, якщо проблеми, вони можуть перейти автоматично на твій ґрунт. І історія це також завжди засвідчує. Тому і в питаннях міграційних, економічних, інших, в кінці кінців Туреччина так само сповільнює темпи. Ми в значній мірі, якщо це буде далі розвиватися, якщо Європейський Союз вже з настороженістю дивиться, що там відбувається, слід пам'ятати, що наші контакти з Туреччиною надзвичайно великими. І якщо твій партнер починає слабнути, якщо він втрачає довіру в інших
сильних партнерів, так. Відповідно, це йде тобі не на користь. Тому я ще раз хочу відзначити, що це проблема, яка на сьогоднішній день може бути серйозною проблемою в взаєминах Туреччини і з НАТО, і з Європейським Союзом, і з своїми сусідами, тому що всі в такому глобальному світі між собою поєднані. Взаємопов'язані, так. Ігор Євгеновичу, скажіть, будь ласка, ви сказали, що свита формує. Мені здається, що якраз ви є причетні до того, кого ми формуємо зараз. Навчальний заклад, він дійсно формує молодих людей, які рано чи пізно стануть, знову ж таки, чи депутатами, чи керівниками в органах місцевого самоврядування. Повернувшись до вступної кампанії, якою вона є? Знову ж таки, ми задоволені кількістю, скажімо так, на сьогоднішній день, тому що, їдучи на передачу, я заглянув монітор, і 19 тисяч заяв є сьогодні в університеті. Тобто в минулому році ми на 30 липня мали близько 22 тисяч і входили в десятку університетів України по кількості заяв. Але нас завжди цікавить якість що так. За цим залишиться. Ось ми також входимо в число небагатьох університетів, які втримують протягом останніх років набір на бакалаврат близько 2 тисяч студентів. А на різні форми це близько 5-6 тисяч студентів поступає щороку до нашого університету. Але ми так само входимо в число університетів, які мають великі відрахування студентів. Ми не дивимося на студента виключно як на джерело фінансове. Нас цікавить якість і нас цікавить те, щоб в першу чергу зацікавити його отримувати знання. Тому що ще більш для нас важливо, хто буде нашим випускником, як його оцінять на ринку праці. Звичайно, що рейтинги, які на сьогоднішній день є в університеті, втішають нас, але рейтинги дуже швидко змінюються. І тому втратити темп, як в шахах говорять, це може призвести до досить серйозних поразок. Тому ми, в першу чергу, головний акцент робимо на якість. Це є головне завдання. Хоча, знову ж таки, Прикарпатський університет по своїй кількості вважається найбільшим університетом Прикарпаття і одним з найбільших університетів Західного регіону. З нами в цьому плані можуть тільки конкурувати Львівський університет і Львівська політехніка. Ігор Євгенович, знаю, що в університеті ви доволі так обережно ставитеся до іноземних студентів. Чому так і яка причина, оскільки це все-таки фінансова мотивація для університету? Отримавши іноземного студента, університети отримують кошти. Чому так і з чим це пов'язано і ваша думка з цього приводу? Ми відкриті для іноземних студентів, тому що навіть маємо ліцензію на 150 осіб, і відповідно ця ліцензія діюча, і в цьому році ми хочемо її більш використати. Проблема полягає в тому, що нас знову ж таки цікавить якість підготовки. Ми стикаємося з тим, що студенти, які приїжджають із-за кордону до нас, не завжди мають достатньо високий базовий рівень для того, щоб пізніше отримувати ті знання, які ми будемо вимагати від них. І ми можемо прийняти на 5 років іноземних студентів, але знову ж таки нас цікавить наш імідж через 5 років, коли ці студенти повернуться до своєї країни. Чи вони повернуться, чи вони ще залишаться, це ще другий аспект, тому що значна частина, можливо, хоче залишитися. Але візьмемо теоретично ті, які повертаються в свою країну, якщо вони не мали базових знань, вони за 5 років не зможуть отримувати ті знання, які вони мають мати на рівні того спеціаліста чи магістра, які вони задекларували, які отримали диплом Прикарпатського університету. І це один із таких головних викликів. Тому ми підходимо до цього з усією відповідальністю. І для нас це є надзвичайно важливо, тому що в першу чергу це імідж університету. А він ґрунтується на випускниках університету. Вона приємна, наприклад, в минулому році «Нове время» опублікувало рейтинги найбільших університетів України, які мають найкращих топ-менеджерів. Прикарпатський університет займає 9 місце. Це втішає. Але, знову ж таки, дуже швидко можна звести все на нівець, якщо не звертати увагу на якість. Цього року ми хочемо запросити іноземних студентів. В першу чергу нас цікавлять ті напрямки, які для університету є збиткові. Тому що ми, як національний університет, тримаємо не тільки право і
економіку, які є прибуткові, але маємо і музичне мистецтво, і фізику, і хімію, і біохімію, і, відповідно, левова частина видатків лягає саме на плечі університету, і, виходячи з цього, розуміючи їхнє завдання і значення, ми підтримуємо ці напрями. Тому ми хочемо запросити іноземних студентів до ці напрямки, які би, відповідно, і забезпечують їм високий рівень знань, і підтримали... а з іншого підтримують ці факультети і дадуть можливість нашим талановитим українським студентам здобути освіту викладачів, які сьогодні вважаються одні з найкращих не тільки в Україні. Пане Ігорю, ну і мені би хотілося, щоб ви сьогодні, маючи можливість бути в нашій студії, звернулися до студентів. А можливо, є якийсь головний меседж, який потрібно подати нашим телеглядачам? Будь ласка, маєте таку можливість. Я дякую за таку можливість, тому що молодь повинна розуміти одне. Ніхто не реалізує себе добре так, як в своєму рідному краї. Це є головне фактично завдання і пріоритет для будь-якої молодої людини. Куди б людина не поїхала за кордон, де б вона не навчалася, вона завжди буде залишатися емігрантом. Тільки рідна держава, рідне середовище і суспільство можуть створити умови її для повноцінного розвитку. Тому не треба ніколи захоплюватися чимось чужим. Завжди, можливо, найкраще знаходиться біля тебе. І, знову ж таки, повертаючись до Шевченка, який завжди говорив геніальні слова, чужого навчайся, але свого не цурайся. Навчаючись навіть за кордоном, потрібно приїжджати і вертатися в Україну для того, щоб реалізувати себе, відповідно, реалізувати ті завдання, які стоять перед тобою, і докласти зусиль для того, щоб ми жили краще, щоб Україна дійсно була динамічною, країною, яка розвивається в такому доброму розумінні європейському векторі. Дякую. Шановні телеглядачі, сьогодні в нашій студії був Ігор Ципенда, доктор політичних наук, професор, ректор Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Пане Ігорю, дякую за те, що ви потратили свій час, але мені здається, що нам необхідно спілкуватися, тому що тільки через призму такого діалогу завжди можна пізнати і світ, і думки, і людей, і наше майбутнє. Дякую. Дякую вам.